Святе письмо Старого та Нового Завіту. Старий завіт. П'ятикнижжя Мойсея. Книга Буття. Розділ 25 Узяв Авраам знову жінку на ім'я Кетура. Вона вродила йому зімрана, Йокшана, Медана. Мідіяна, Іжбака та Шуаха, Йокшан породив Шеву і Дедана. Сини ж Дедана були Ашурії, Летушії та Левмінії. А сини мідіянові Ефа, Ефер, Ханох, Авіда і Елдаа. Ці всі діти кетури. Авраам дав усе Ісаакові. Синам же наложниць, які були в Авраама, дав Авраам дарунки і відіслав їх від Ісаака, сина свого, поки ще жив на сході, в східній країні. Ось літа віку Авраама, що прожив він 175 років і переставився. Помер Авраам у старості щасливі, підтоптаним, поживши досхочу, і приєднався до свого роду. Його поховали його сини Ісаак і Ізмаїл у печері Махпела, що на полі Ефрона, сина Цохара Хетита, проти Мемре, на полі, що його купив, був Авраам у синів Хета. Там поховали Авраама і Сару. Його жінку. І було, що по смерті Авраама благословив Бог Ісаака, його сина. Ісаак оселився біля криниці Лахай Рої. А ось історія роду Ізмаїла, Авраамового сина, якого вродила Авраамові Агар Єгиптянка, слугиня Сари. Імена ж синів Ізмаїла за їхніми назвами, за їхніми родами такі. Первородний Ізмаїла Невайот. Далі Кедар, Адбеель імівсам. Мішма дума, Маса, Хадат, тема, Єтур, Нафіш та Кедма. Оці то є сини Ізмаїла. І такі їхні імена за їхніми селами та за їхніми таборами дванадцять князів відповідно до їх племен. Ось літа віку Ізмаїла 137 років. І зжив за світу та й помер і приєднався до свого роду. Вони ж оселилися від Хавіли до Шуру на схід від Єгипту. Як іти в Ашур на схід від усіх своїх братів, осівся. А це історія Ісаака, Авраамового сина. Авраам породив Ісаака. Було ж Ісаакові сорок років, як він узяв собі за жінку Ревеку, дочку Бетуела Арамія, з Падан Араму, сестру Лавана Арамія. І молив Ісаак Господа за свою жінку, бо була неплідна, і Господь вислухав його молитву і зачала Ревека, його жінка. І билися дитятко одне об одне в її лоні. А вона сказала: Коли так, навіщо мені жити? І пішла спитати Господа. Господь же сказав їй: Два народи в твоїм лоні. Два народи розділяться з твого лона. Один буде від другого сильніший. Старший буде молодшому служити. Коли ж настав їй час родити, аж ось близнята в її лоні. З'явився перший, рудий, наче кожух косматий, і його названо Ісав. А потім вийшов його брат. Рука його. Тримала за п'яту Ісава і дали йому ім'я Яків. Було ж Ісаакові шістдесят років, як вона породила. Коли ж хлопці повиростали, Ісав став спритним ловцем, степовиком. А Яків був тихий, жив у наметах. Ісаак любив Ісава, бо дичина була йому до смаку Ревека ж Якова любила. Раз Яків зварив юшки, а прийшов Ісав з поля виснажений. Ісав сказав до Якова Дай но, та вихилю оту червону юшку, ось цю червону, бо я знемігся. Тому і названо його Едом. А Яків відповів Продай мені найперше твоє первородство. Ісав сказав Я ось вмираю. Навіщо воно мені оте первородство? І сказав Яків, Клянися мені перше. Поклявся той і продав Якову своє первородство. Тоді Яків дав йому хліба і юшки з сочевиці. з'їв той і напився, а потім устав і пішов геть. Так то Ісав зневажив, первородство.